Запис потенціалів, які йдуть від серця і фіксуються на планшеті. Зараз ми відобразимо це на екрані. Кардіограму місцевого жителя Максима виводять на екран монітору. Так працює обладнання в кімнаті телемедицини в тамтешній лікарні. Пристрій мобільний. Так лікарі зможуть обслуговувати пацієнтів вдома. Всі дані завдяки інтернету ми передаємо к нам на сервер та на обласні телемедичні кабінети. Лікарі приймають пацієнтів онлайн. Медсестри з обладнанням виїжджають до віддалених селищ. Здесь у нас глюкометр, которым мы измеряем уровень глюкозы в крови пациента. Также мы это все записываем на планшет и передаем тогда сюда на компьютер. Бесконтактный термометр, пульсоксиметр. Ця кімната телемедицини у Турецьку перша і поки єдина у прифронтових містах. Лікарня обслуговує близько 50 тисяч жителів громади. Таке обладнання закупили за гроші Агентства ООН у справах біженців. Це саме будівельні матеріали та меблі та медична апаратура для обладнання цієї кімнати. Також після капітального ремонту в Турецьку сьогодні відкрили паспортний стіл. Відремонтували приміщення, вставили вікна і двері, закупили нові меблі. Витратили на це $30 тисяч. Це проєкт фінансований посольством урядом Японії, тобто через посольство у Японії в Україні. Тут є багато людей місцевих, і є люди, що постраждали від конфлікту, і є внутрішньо переміщені особи, які у нас змушені були тут жити. Також місто Турецьк знаходиться дуже поруч з КПВ Майорськ, і у випадку, якщо він буде відкритий знову для перетинання лінії розмежування, багато людей може також приїхати сюди. Ремонт тут не робили більше 10 років, каже начальник турецького відділу Державної міграційної служби Володимир Федоров. 32% від загальної кількості – це люди з непідконтрольних територій. Наприклад, у 2020 року нам було надано послуг 3,5 тисячі громадянам. З них 1200 – це громадяни з непідконтрольних територій. У 2021 році було надано адмінпослуг порядку 3 тисячам громадян, з них 900 з непідконтрольних територій. Раніше було, як вам об'яснити, дуже старе поміщення, воно грязне було. Як не то, що грязне, були старі двері, стара і зараз все змінилося, все нове. Гарне, красиве. За гроші міжнародних організацій відремонтували подвір'я місцевого коледжу технологій та управління. У нас кінець року, загалом по Турецьку зараз закінчилися роботи по 4 проєктам для громад, які ми сьогодні таке урочисте відкриття відбувається цих об'єктів. 1 600 000 гривень витратили на 4 об'єкти у Турецьку. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.